Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене. Зелене є жито ще й овес. Зараз пішла якась тенденція, знаєте, от повернення до природи, до етнічних своїх начал, культурних начал. І дуже приємно, що цей рік це спостерігається і в зелені, і на фоні зеленого туризму, і на фоні проведення свят. Взагалі люди багато приїжджають, о, куриця, о, там, баранчик, о, як воно бігає, то все. Ну, ті, які в Харківські кілька поколінь прожили, діти нічого не бачили.